Співвласник готелю «Токіо Стар» Сергій Дурач вийшов із СІЗО. Захисники бізнесмена оскаржили в апеляції тримання під вартою на домашній арешт. Раніше, 17 липня, Київський районний суд відправив Дурача до СІЗО після того, як він з'явився в країні. Бізнесмен майже рік перебував у розшуку. Зауважу, що його компаньон Вадим Чорний аналогічний шлях вже пройшов. 20 серпня минулого року його теж відправили під варту, але згодом рішення оскаржили та відправили фігуранта справи на домашній арешт. Також на лаві підсудних опинилися ще дві працівниці готелю, головний інженер у розшуку. Зараз на нього поклали особисте зобов'язання. Нагадаю, пожежа в готелі «Токіо Стар» сталася 17 серпня минулого року. Тоді у вогні загинули 9 людей, ще 10 постраждали.